І так, сьогодні хотів би вам розповісти трохи про Jira. До речі, хтось користувався Jira, чи адміністрував, чи ще що-небудь? Якщо так, то скажіть, будь ласка, щоб я приблизно знав, що вам саме розповідати. Продовжуємо адмініструвати. Добре. Дуже погано чути не було. Просто користуєтесь, так? Дивіться, я почну з самих простих елементарних речей, типу, що таке Jira, на що вона потрібна, і потім буде лайв-демка по адмініструванню через вебку, тобто ми бекенд дивитись не будемо. І там будуть від найелементарніших речей, якщо встигнемо, то трохи там цікавіших, що буде. І так, зміст у нас буде, що таке Jira, основні концепти Jira і фішки, які у ній є, і потім жива демонстрація та питання і відповіді. І так, що таке Jira? Jira – це така тулза, яка може використовуватись як баг-трекер, як трекер для там help-desk якихось тікетів, для project-менеджмента, для трекання якихось там тасок, ще чого-небудь. За допомогою неї можна контролювати роботу як невеличких команд, так і громадних величезних проєктів, які входять там у величезні компанії, там, де десятки тисяч людей працюють. І так, в одному додатку дуже багато різних речей. Тобто ми можемо виставляти, пріоритизувати, асайнити таски один на одного, репортити певні баги про певні речі. Можна трекати в час, який йшов у нас там на виконання певної таски, певною людиною, командою, проектом в цілому. І дуже багато різних штук, наприклад, всякі там SLA, наприклад, можна постворювати тут. Алло? Перепрошую, в мене тут щось просто. Ага, я сам себе чую. Можете замютитись, будь ласка? Алло? Так, я далі себе продовжую чути. Дякую велике. І так. І за допомогою Jira можна трекати SLA. Наприклад, якщо у нас там в якийсь там тікет не може бути він в прогресі там довше якогось часу, або там люди довго на нього не відповідають. Все це можна виводити на дашборди, відправляти повідомлення там project-менеджеру, самим асайнерам тікета і так далі. Можна інтегрувати з багатьма різними системами, типу Crucible, Fisheye, різних систем моніторинга і так далі. Так, сідемо далі. Jira концепти. Можна використовувати для різних штук. От, наприклад, простий елемент, простий приклад, як можна все це юзати. У нас є певні проекти, категорії проєктів. Потім в кожній категорії може бути велика кількість проєктів. Кожен проєкт може поділятися на компоненти та версії. Так само ці компоненти і версії можуть поділятися на певні ішуси. А самі ішуси поділяються на різні ішу-тайпи. Ішу-тайпи можуть бути як стандартні, так і вручну створюватись інші. І на саб-таски. Це у нас стандартний вигляд проєктів у Jira. Також можна все це пристосувати для розробки програмного забезпечення, наприклад. Так само в категорії проєктів, проекти, компоненти та версії, але вже саме тим ішуси у нас будуть поділятися там на фічі, на баги, на саппорт-тікети, або там на ще що інше. Також можна використовувати, наприклад, для хелпдеска. Тоді у нас іще тайпи будуть problem, issue, purchase request і так далі. Ось приклад використання Jira для певного проекту. Тобто також там таски, баги, verification request і тому подібні речі. Все це я покажу потім вживу, приблизно як воно виглядає, як воно робиться, як воно адмініструється. Якщо будуть якісь питання, потім задасте. Jira має певні workflow, тобто як у нас проходить процесання тікетів. І воно у нас дуже добре може кастомізуватись від простого create to do in progress done до всяких там страшних штук, де є 100-500 зв'язків, 100-500 залежностей, там певних постфункцій, префункцій і тому подібного.
От, може виглядати так, як тут зображено на екранчику, але якщо його робити по кривому, то може бути ось так. От. Далі, фічі джири. Ну, перше і основне це створення тікетів, багів, репортів. Можна експортувати всі дані до Excel. Наприклад, що по конкретному тікету, що по всіх тікетах, які відносяться до конкретної команди там, чи ще чого-небудь. Зручно там для менеджерів всяких, які потім там будують якісь там репорти, які їм потрібні. От, тікети можна створювати через веб-форму, через відправлення листів на певну адресу, якщо сконфігурений мейл. Все це робить через мейл-хендлери. Можна також через REST API або через якісь там свої скрипти у самій Jira. Наприклад, якщо тікет створений в певній черзі, то створити його ще там в 100-500 інших черг. От. І чим Jira кльова? Тим, що можна кастомізувати її повністю під себе, і від елементарних речей до страшного монстра можна її перетворити. Репорти як на дашбордах, так і у відправлених повідомленнях можуть бути. Там є 100-500 стандартних репортів, плюс можна скачати собі там певні плагіни, як безкоштовні, так і платні, які будуть давати додаткові можливості для репортів. Також там є підтримка канбана, скрама, тобто якщо Agile плагін прикрутити, але він платний. От, можна дивитись завантаження по проекту, наскільки людина завантажена, скільки тасків вона там закриває за тиждень, день, місяць, все це можна легко репортити. Кожен користувач може налаштувати дашборд під себе, може розшарити його з командою, як кому зручно, хто як робить. Ось приклад нашого дашборду. Квадратиками позакреслювали, щоб ну, те, що не можна шарити, але тут можна подивитись кількість тікетів створених на користувача, кількість виконаних тікетів, можна подивитись, скільки часу там зарепорчено, скільки тікетів всього закрито, там, поточний activity stream і також багато інших штук. Це все далі потім покажемо. Також так, Jira може розсилати нотифікації. Можна відправляти або за конкретним запитом, або за розкладом, можна налаштовувати алерти через email, підписати себе, або там команди, або інших людей на розсилки певні від Jira. Також дуже класна штука в Jira – це пошук по всіх тікетах, які є. Він дуже легкий для налаштування, інтуїтивно зрозумілий як для звичайних користувачів, для адміністраторів там є розширений пошук. От, можна фільтрувати по проектах, по типах тікетів, по певних полях, можна писати власні там пошукові запити, типу як знизу показано. І все це або як один раз зробити пошук, це коли там одноразова якась задача, або зберегти цей пошук і потім використовувати його в дашбордах, або у мейл-нотифікаціях, чи ще де-небудь. От. Оцей список фіч Jira, це типу як самі розробники Jira кажуть, що так, у них там дуже класна security, в них інтуїтивний інтерфейс, тому подібне. Low maintenance system with straightforward administration capability. Ну, я не знаю, я б так не сказав би. Це залежить від того, який проект. Тобто можна Jira поставити і нічого не змінювати тоді так, і підтримувати і фактично не треба буде. Але якщо дуже велика компанія, дуже багато різних проєктів працюють, і кожного разу приходять якісь реквести, і Jira дуже сильно кастомізується, то тоді підтримка її також коштуватиме не дешево. Плюс дуже часто, ну, тут так як написано, що вона розширювана, так, і там велика кількість різних плагінів, але переважно це платні плагіни, причому деякі плагіни можуть коштувати дорожче, ніж сама Jira. От, але є деякі плагіни, або які не дуже дорого коштують, або безкоштовні, які дають ну, просто шикарні можливості по кастомізації. Наприклад, плагіни, які дозволяють скриптами там щось виконувати, певні дії, які не дає робити Jira замовчуванням. От. Ну і плюс відкрита IP-шка, тобто на сайті Jira є документація хороша по IP, ви можете самі написати або свій плагін до Jira і або продавати, або розповсюджувати його безкоштовно, або просто для своєї компанії, якщо вам там потрібен якийсь функціонал, якого Jira вам не надає. І давайте зараз перейдемо до живої демонстрації.
От у нас. Так, Jira встановлюється дуже просто. Можна поставити як на Linux, так і на Windows. На Windows просто скачується екзешник. Якщо там нічого не змінювати, він ставиться по дефолту на 8080 порт, запускається на Tomcat 7, і далі просто конфігуруєте там як користувача, як називатиметься компанія, типу такого. І далі все працює, якщо у вас там фаервол нічого не блочить. От дивимось перше. Що у нас є в Jira? У нас є проекти. Зараз цю штучку приберу кудись. Точніше так, у нас є група проєктів, тобто проєкти можна погрупувати за певними там ознаками. Сам проєкт може мати певні конфігурації, такі як іщуси самі, іщу тайпи, воркфлоу, пермішн схеми і тому подібні речі. От. У нас є іщу. Самі типи іщу, які є, це стандартні іщу, ми можемо додавати свої, які ми хочемо. Іщу тайп схеми. Іщу тайп схемах ми описуємо, в якому проекті які будуть іщуси. От, наприклад, у нас є три проекти. В одному проекті у нас там тільки баг і таска, в іншому проекті у нас там баг, нова фьюча, імпрувмент. Третій проект взагалі там юзає якісь свої конкретні іщуси. Для цього у нас використовується іщу тайп схеми. Тобто ми конфігуруємо набори іщусів для конкретного проекту. Воркфлови і воркфлов-схеми. Воркфлов-схеми також вказують, які воркфлови будуть юзатись для конкретного проекту, які набори воркфловів. І в самому воркфлові ми описуємо, як у нас буде процеситись тікет. Наприклад, тікет у нас створений, потім що далі можна з ним зробити, перевести його в якийсь стан, або хто може конкретно переводити в цей стан, чи якесь там поле повинно бути обов'язковим, якесь повинно не обов'язковим, чи ще що-небудь. Скріни – це набори полів, які у нас будуть в тікеті. Наприклад, опис самого тікета, опис задачі, може бути там певний час, там асині, ще якісь конкретні поля, все це можна налаштовувати. Скрін-схеми – це так само налаштування певних наборів скрінів для певних проєктів. Наприклад, у нас може бути декілька іщу тайпів, там нехай один буде це баг, інший буде нова фіча якась. І, наприклад, для бага буде у нас певний набір полів один, для нової фічі у нас буде другий набір полів. От. Custom філди це якраз є ці поля. Є філди стандартні, які є в Jira, і є ті поля, які ми можемо створювати самі. Ми можемо створити там текстові поле, якісь там дропдаун-лісти, які залежать один від одного, там radian button вибіри, data time пікери і тому подібні речі. Можна, якщо поставити якісь там плагіни, деякі плагіни свої custom філди додають. Наприклад, є плагін, він, до речі, безкоштовний, який дозволяє вибирати із якоїсь зовнішньої бази даних певні поля за певним запитом, і все це подавати в вигляді списку Jira. О, це зручно, якщо у вас там йде якась своя кастомізація до якогось там аплікейшена, який взагалі ніде ніяк не описаний, або там конкретно ваший. Field configurations це так само, як схеми там для скрінів, фіші тайпів, полів, тому подібного, так само, як і схеми. Будемо створювати тестовий проект, покажемо. От, так само є примішани, наприклад, певні поля можуть бути приховані у певному проєкті або в певному іщу тайпі, а в інших показані. Так само дуже гнучко налаштовуються права. Права можуть налаштовуватись конкретно для проєкта, конкретно для проєктної ролі. Кожен проєкт може мати свою роль, наприклад. Роль там проектного адміністратора або там project developer чи ще що-небудь. Так само можна налаштовувати права на перегляд самих проектів як конкретних користувачам, так і групам, так і ролям. Так само можна виставляти обмеження на конкретні custom філди чи конкретні схеми. І буває інколи
важко зрозуміти, чому саме такий-то користувач не може що-небудь там побачити. От, notification схеми нам потрібні для того, щоб відправляти якісь нотифікації користувачам, коли трапляється певна подія, тільки створений або там заасайнений на когось. Тут ми вказуємо, коли конкретно на кого буде що відправлено. От. Ну і permission схеми це налаштування прав на користувачів. І security схеми це налаштування того, коли якийсь користувач буде бачити проект, не буде бачити, або буде бачити тільки конкретні тікети з якогось проекту. Наприклад, це якщо багтрекер якийсь, ви хочете, щоб всі користувачі, навіть не авторизовані, могли там зарепортити якийсь баг. От, тоді зручно користувати іще security схему. Тоді зовнішні користувачі будуть бачити тільки ті іщу тайпи, які до них, які можна користувати, наприклад, баги, але ті іщу тайпи, які там юзають девелопери, то в їх, наприклад, вони не будуть бачити, якщо так потрібно буде сконфігурувати. От, давайте створимо тестовий проект. Створюємо найпростіший проект, де у нас є to-do, in progress, done і різні можливості переходу. Тобто від to-do in progress назад або зарезолвити тікет і так далі. Тобто зв'язки тут один, всі до всіх йдуть. Називаємо його тестовий проект 1. Ключ проекту. Ключ проекту це штука, яка повинна бути унікальна для у всій Jira, тобто кожен проект повинен мати унікальний ключ, і по цьому ключу будуть у нас нумеруватись тікети. Наприклад, коли у нас буде тікет проекту тестового нашого, там перший, другий, третій, там 20-й, то індекс цього проекту буде як тест 1, тест 10, тест 20 і так далі. Раніше ключі проекту не можна було змінювати, тобто після створення проекту ключ, який залишався, який був створений, таким і не залишався, зараз його можна змінити. Заходимо в адмінку проекту. І що ми тут бачимо? Це не адмінка. Так, тут ми бачимо всі налаштування, які можемо робити з проектом. Іще тайпи наші. Тут вибрана певна схема, яка містить в собі три іще тайпи: new future, task, subtask. Ми потім це змінимо. Так само набір workflow нашій, тобто схема workflow, ну, у нас тут тільки в якій міститься тільки один workflow. Так само набір скрінів, також тільки один скрін. Тобто виходить для будь-якого іще тайпа, чи new future, чи task, чи subtask, у нас буде стандартний набір полів. Стандартний набір полів, стандартний workflow для будь-якого з них. От переглянемо наш набір полів і наш workflow. Тобто, якщо ми зараз хочемо створити якийсь тікет у нашому проєкті, так? То у нас він одразу буде в to-do статусі. А, перепрошую, це не тут. От наш набір полів, який ми бачимо, так, він конфігурується отут в скріні. Тобто у нас і summary, і ще type, security level, пріоритети і тому подібні речі. Поля, позначені зірочкою, це обов'язкові поля. Обов'язкові поля або інші властивості полів, які у нас є, можна конфігурувати в самому проєкті у field configuration. Це якщо ми зайдемо в адміністрування. От. Ось наші філди є, і ось наш field configuration. Якщо ми в нього глянемо, то там поле summary буде позначене як обов'язкове. От у нас тут іще type позначений як обов'язковий.
Саммер як обов'язковий, репорт як обов'язковий. І як бачите, можемо приховати його, поставити як не обов'язковий, відредагувати. Тобто до конкретного поля то можна HTML теги використовувати, певні там вставляти посилання, прописати якийсь код на JavaScript і так далі. Тут показуються скріни, в яких використовується конкретне поле. І так, створюємо певний тікет, виставляємо обов'язкові поля. Ти цим створити. Як бачимо, у нас створився перший тікет. У самому шляху вказується ключ проекту, номер тікета. І статус у нього to do, так як вказано на workflow. Тепер за вмовчуванням у нас ми можемо його перевести в in progress, в done, ніяких обмежень для цього немає, можна не асайнити тікет на себе і все одно це робити. Зазвичай так не робиться, там кожен проект, вони хочуть, щоб тільки там девелопери, наприклад, могли проводити тікет в якийсь там статус, а інші люди могли просто бачити його чи ще що-небудь. От, то давайте якраз це і налаштуємо. Тобто зараз будь-хто може переводити тікет в якийсь інший статус. Давайте зайдемо. Налаштування прав для користувачів. Це у нас виставляється в permission схемах. Зараз у нас використовується дефолтна схема. От, ми можемо редагувати як дефолтну схему, але вона використовуватиметься для всіх нових проєктів за замовченням, які ми створюватимемо. І тому, якщо ми хочемо конкретно тільки для цього проєкта налаштувати права, то нам потрібно створити схему. Project Permission схему для конкретно нашого проєкта. Того давайте створимо для нашого проєкту схему, щоб тільки наш проєкт мав такі права. Краще, напевно, буде скопіювати схему, щоб не виставляти права там, бо там багато всього. Так, ми створили permission схему для конкретного проекта. Тепер нам треба якось її проасайнити до проекта. Це ми зайшли в адміністрування нашого проекта Test 1 і вкладка Project Permissions. Тут можна відредагувати, якщо ми тиснемо на Edit Permissions, ми відредагуємо права на дефолтну permission схему, чого нам не потрібно. А тут ми можемо просто вибрати іншу permission схему для нашого проекта. О, тепер наш проект Test1 має Permission схему Test Project Permission схема. І тут уже ми можемо виставляти права, які хочемо, кому хочемо. Що ми можемо робити? Ми можемо надавати права для адміністрування проєктів, перегляду девелопмент-тузів, на створення тікетів, на редагування тікетів і так далі, так далі, так далі, так далі. Конкретно, що ми хотіли зробити для початку, це те, щоб інші користувачі, окрім project девелоперів, не могли переводити тікет в інші статуси, там in progress чи в done. То давайте це і виставимо. Заходимо в редагування схеми. Переходи між статусами, це транзішени називаються. Так, тут у нас стоїть роль project developers. Супер, давайте глянемо ролі, хто тут у нас є в цих ролях.
Так, у нас до девелоперів відноситься група Jira Developers. А, так, користувачі у нас можуть належати до певних груп і до певних релей. Щоб переглянути групи користувачів, заходимо в User Management. Користувачі можуть бути як локальні в Jira, так і прив'язані до якоїсь зовнішньої системи аутентифікації, типу LDAP і тому подібного. От, як бачимо, я належу до групи Jira Developers, яка належить до групи, до ролі Developers. Тому якщо я зараз приберу цю групу звідси, то я не зможу змінювати статуси тікета, який ми тільки створили. Новому сторінку. Як бачимо, кнопки Start і Start Progress і Done у нас зникли. Тобто я не маю права на змінювання статусів цього тікета. Додаючи користувачів, давайте позакриваємо зайві вкладки. Додаючи користувачів до певної ролі, в даному випадку до ролі Developers, ми даватимемо їм права на переведення тікета в один статус або в інший. От, наприклад, я додам сам себе тільки не через групу, а просто вказуючи конкретно користувача. І в мене знову з'являються права на переведення тікета в різні статуси. Але ми можемо забороняти статуси не тільки через permission схеми, але й в самому workflow. Наприклад, нам потрібна якась кастомна умова, коли тільки конкретний девелопер може перевести тікет у певний статус. Або тікет у певний статус in progress можна перевести тоді, коли заповнений description, наприклад. От. Ось такі умови зазвичай додаються через workflow, але у стандарт Jira, наскільки я знаю, немає можливості робити умови скриптами. Давайте зараз глянемо. Ми дивимося певний workflow. Наприклад, хочемо перевести в статусі to do в done, так? Які у нас є властивості для певного транзішену, для оцього переходу конкретного? Є property, де можуть визначатись різні речі, типу підписа, там черговості цих кнопок, які у нас тут є. Типу Start Progress Done, їх можна сортувати, виставляти їм певні пріоритети, в залежності від цих пріоритетів будуть сортуватися кнопки. Можна виставляти там всякі властивості до того, що тікет може редагуватись, чи не може він редагуватись, і так далі. Всі ці властивості можна глянути на сайті Jira, Property Key, і значення, які можна виставляти, також можна на самому сайті Jira глянути. Далі, у нас є тригери. Тригери, які будуть спрацьовувати тоді, коли користувач здійснив перехід від туду до дана. От, наприклад, якщо ми тиснемо. Натиснемо. Щоб використовувати тригери, нам треба підключитися або до Bitbucket, або до Stash, Fisheye чи Crucible. Так як на даний момент такої можливості немає, то перепрошую, буде в наступній демці, якщо поставимо Bitbucket. Кондішени – це умови, за якими у нас буде виконуватись перехід з певного статуса тікета до іншого статуса. От, наприклад, у даному випадку у нас стоїть умова, що лише користувачі, які мають права резолвувати тікети, можуть переводити тікети статуса в to do в done. Ці права ми можемо глянути в permission схемі. Ось наша test project permission схема і ось permission, resolve issues permission. Він належить до ролі девелоперів, в якій я знаходжусь, тому я можу резолвити тікет.
Якщо користувач не матиме права резолвати тікети, то він не зможе перевести тікет туди в дан. Навіть якщо він матиме право просто переводити тікети з одного статусу в інший, але конкретний оцей статус він змінити не зможе. І ми можемо додавати певні умови ще, комбінувати умови між собою. Наприклад, якщо виконується одна умова і не виконується інша, або якщо виконується там 3-4 умови підряд, або одна із цих умов. Все це можна комбінувати через такі розвітвлення. Валідатори. Валідатори, вони виконуються тоді, коли уже певний користувач, коли переводить він тікет, перевіряється, наприклад, значення полів, якщо там поле заповнене, не заповнене, чи ще щось-небудь. Давайте глянемо в нашій Jira, що ми можемо зробити. У нас є тільки permission validator і user permission validator. Коли ставиться плагін типу script runner, зараз він адаптивіст, скриптранер, здається, називається. Хоч він і платний, але там дуже сильно розширюються можливості для наших умов. Тобто можна додавати умови скриптами, наприклад, на JSON написати якусь умову, чи ще на якісь інші мови програмування. І в такому випадку там є можливості для. Так, як я казав, наприклад, переведення тікета у конкретний статус тоді, коли у нас там якесь поле не заповнене, або там в полі description не вказано там якесь значення, або дата створення тікета там більша, ніж дата, коли тікет там резолвиться, чи ще що-небудь. Тобто будь-які умови, які ми хочемо, можна тоді прикрутити. Ну, а так, у нас тільки для переміщення валідатор стоїть. Дивимось далі. Постфункції. Постфункції вони будуть виконуватися вже тоді, коли у нас тікет перевівся. Тобто всі валідатори пройшли, всі кондішени пройшли. У нас є стандартні постфункції, типу, що тікет буде переводитись у конкретний статус, буде викликатися якийсь там івент. Івенти у нас використовуються для відправки якихось там повідомлень, наприклад. Відбувається автоматична реіндексація і так далі. От. Тобто оці 5 постфункцій, вони є стандартними. А ця постфункція, це вже типу виставлення конкретного поля у конкретний статус. От в даному випадку у нас поле resolution буде виставлений в статус done. Все це можемо також конфігурувати, тобто тут ми можемо додати якийсь скрипт, який нам потрібно, який там може запускати щось, там робити щось, виконувати, відправляти якісь там додаткові функції робити, перевести там тікет ще в якийсь статус, або створити тікет в іншій черзі, і так далі. Тобто все це ми можемо кастомізувати дуже-дуже-дуже сильно. І в результаті нещасна ця стрілочка може робити страшні речі. От. Можемо додавати певні статуси. Наприклад, ми хочемо додати статус on hold. Змінимо йому категорію. Ну, буває таке, що у нас не тільки там наведеться робота і треба призупинити роботу над ним, або там є якийсь блок, чи ще що-небудь. От. Ми додаємо новий транзішн, але цей нейм, що ми вказуємо, він буде відображатись як кнопочка. Тобто тут оце ім'я, що буде вказане, по дефолту буде вказуватись і на кнопці. Але якщо ми змінимо проперті самої кнопки, то там можна передефайнити це ім'я, яке є. От, наприклад, буде така у нас назва. І з unholda можемо переводити назад in progress, наприклад.
Так, до речі, одні і ті самі workflow можуть використовуватись у різних проєктах. Наприклад, декілька проєктів можуть узати один workflow, і якщо ми змінимо цей workflow, то воно застосується до всіх проєктів. Як бачимо, зараз тут один проєкт використовується. От, бувають такі ситуації, що один і той самий workflow можуть використовувати там 100 проєктів і більше. То потрібно бути уважним, коли ще змінюєш, видаляєш ще що-небудь, щоб знати, на які саме проєкти все це застосовується. Тому уважно дивіться сюди, коли це будете робити, тому що бувають такі моменти, що краще створити окремий workflow там, з якимось одною нещасною зміною, але конкретно до цього проекту, щоб воно не затронуло нікого іншого. Коли ми змінюємо workflow в Jira, вона автоматично створює такий же самий workflow, який ми змінюємо. І називає його draft workflow. Тобто всі зміни, які ми робимо у копії workflow, який ми змінювали. І щоб застосувати ці зміни, то нам потрібно тиснути кнопочку Publish Draft. Або, якщо ми не хочемо їх зберігати, то відміняємо зміни і тестовий workflow буде видалений. Так само, коли ми пушимо ці зміни, то ми можемо зберегти отой workflow, який у нас був тестовий, попередній workflow, який ми змінювали, як резервний workflow, щоб потім можна було відкатитись до старих змін. Якщо ми хочемо зробити копію, то ми просто клікаємо Yes і вказуємо, як буде називатись наш резервний workflow. І так, зміни застосовані, і тепер у нашому проєкті з'явилася ще одна кнопочка і ще одна можливість переведення тікета в якийсь статус. От, наприклад, починаємо проєкт над цим тікетом, і тепер у нас є кнопочка Hold On, тобто ми можемо перевести його статус on hold. І тепер тікет у нас в статусі on hold. І так само можна повернутися назад. Добре, йдемо далі. Так само на конкретні статуси. От, наприклад, у нас статус on hold, так? Давайте додамо йому якісь додаткові можливості. Наприклад. Так, ми не редагуємо. Треба зайти в режим редагування. Так, є. Що ми зараз зробили? Якщо ми зайдемо на сайт Atlassian, там ми знайдемо різні ключі, які можемо вказувати. Один із ключів є це Jira Issue Edit Table. Що він значить? Це значить, що чи можемо, чи не можемо ми редагувати конкретний тікет в нашому випадку в статусі on hold. Якщо ми ставимо це значення у false, то значить ніхто не зможе редагувати цей тікет. Давайте перевіримо. Додавати нам вже нічого не потрібно. Повернемось до workflow і запушимо наші зміни. От дивимось. Якщо у нас тікет в статусі in progress, як бачите, можемо змінювати issue type. Можемо змінювати пріоритет, там, блокер переводити в інші пріоритети. Список пріоритетів можна змінювати назви, змінювати іконки, додавати, видаляти значення певні і так далі. Тобто, як ви бачите, можемо повністю змінювати всі поля, які у нас є. Тепер переводимо в статус Hold On. І в цьому статусі. Ага, чомусь ми можемо редагувати. Ага, не можемо редагувати. Як бачите, тицьте на кнопочку, не редагується. Пробуємо помінити.
статус також змінити не можна. Пробуємо змінити ще type, також не змінюється. Там у нас нема кнопки Edit, тому все видно, що немає. Так, і кнопки Edit також нема. Але також ми можемо налаштовувати права. Наприклад, нам потрібно редагувати лише ті конкретні поля, або якісь поля редагувати, або там можна змінювати лейблс, але не змінювати пріоритет. Все це можна буде налаштувати тоді, коли поставимо плагін, типу скриптранера. І тоді скриптові умови легко налаштовуються. Там є дуже багато предефайнених всяких умов. Типу для полів, там для відсилки нотифікацій, для коментування тікета по певному статусу. І плюс, якщо там чогось задефайненого немає, то ми можемо написати власний скрипт, який буде робити те, що вже ми самі захочемо. От. Так само в подфункціях, в тих же самих, можемо виставляти зміну репортера, сейні, там зміну статусу тікета. Наприклад, половина статусу холдон, і одразу там відправилась нотифікація комусь користувачу. Інший тікет, який пов'язаний з цим, як тікети пов'язуються через лінки. Тобто можна поставити лінк на якийсь там інший тікет. От, наприклад, у нас є певні типи лінків, там блок, із блокет, дуплікейтс і так далі. Можна додавати свої типи лінків, наприклад, relate to чи ще що-небудь. Наприклад, цей тікет є там батьківським тікетом для якогось проекту, так? Якщо тікет є батьківським до якогось, ну, зробити умову можна, то тоді, коли цей тікет переводиться у статус там в пауза, або там ще який-небудь, то і child ticket переводити в якийсь там інший статус, або там передати нотифікацію, або там заборонити редагування того тікета. Все це можна налаштовувати. Так. Ну, тут, в принципі, якщо будуть питання, скажете також. Що у нас є? У нас є певні фільтри. От давайте створимо ще пару тікетів. З іншим статусом. От ми створили декілька тікетів. І хочемо їх, ну, провести певний пошук по тікетах. От ми, наприклад, будемо шукати по проекту. Те, здається, назва у нас. І шукаємо тікети, у яких priority там. Зараз. До речі, одразу, коли ми пишемо запит, у нас там вилазять підсказки. Наприклад, якщо у нас проект, то що у нас може бути? Проект може дорівнювати, не дорівнювати, бути, не бути, бути в певному переліку або не бути в певному переліку проєктів. От у нашому випадку, якщо проект у нас дорівнює тест проєкту, от ми якщо почнемо писати тест, то у нас якраз і показується в перелік всіх проєктів. Якби у нас там було багато проєктів, які починалися б на тест, то всі б вони у нас були показані. От. Пріоритет також, або нехай у нас буде minor і ще якийсь. Тобто не просто дорівнює, а там in. Нехай так. От цей фільтр нам повинен показати всі проекти, які з пріоритетом minor або blocker. От у нас фільтр показав всі три проекти. Давайте перевіримо, що у нас тут. Так, як ми бачимо, у нас пріоритети два тікети з пріоритетом minor і один тікет з пріоритетом blocker. Якщо ми якийсь тікетів переведемо в інший пріоритет, наприклад, поставимо
Critical там, чи Major. От. То при наступному пошуку у нас вже цього тікета не буде, так як він не відповідає нашим умовам. І так ми можемо вбудувати будь-які різноманітні фільтри, наприклад, вивести там всі тікети, які в статус in progress, які там заасайнені. Тест, так, які заасайнені на конкретну людину, наприклад. Можна вказувати конкретну людину або функцію використати current user. В такому випадку, якщо ми використаємо функцію current user, то в залежності від того, який користувач буде запускати цей фільтр, то цей фільтр буде поводитись в залежності від того, ну, показувати не тільки цього користувача, наприклад, до яких він заасайнений. От, якщо ми вкажемо конкретну людину, то у будь-кого, хто запускатиме цей фільтр, буде показуватись тільки та людина, яку ми вказали. От, використали current user. От, наприклад, всі проекти, які відносяться до тест 1, заасайнені на мене, там з пріоритетом блокер, нехай буде. Ось тут ми бачимо перелік всіх функцій, які можуть бути. Можемо викликати help по функціях. Це якщо ви не знаєте, що саме або яка функція що робить. Наприклад, що ми хочемо ще? Ну, нехай там всі тікети, які були створені для мене і від мене. І, наприклад, за останній день. Конкретно тут я, правда, плутаюсь, чи менше або дорівнює, або більше або дорівнює. Ну так. Більше або дорівнює, ніж один день. Добре. Не знайшли жодного тікета. От, зайдемо в наш проект, подивимося всі тікети, що тут є. І так, як бачимо, цей тікет на мене не заасайнений. Асайнимо його на мене, і тепер ми повинні побачити цей тікет в списку. Ага, і статус у нас також повинен бути блокер. Бо тут у нас статус critical. Ура! От. Тобто ми з усіх тікетів, якби там були десятки тисяч, сотні тисяч тікетів в різних проектах, ми вибрали всі тікети, які відповідають нашій мові. Тобто проект тест 1, людина, яка займається цим тікетом, поточний користувач, який запускає фільтр, пріоритет тікета блокер і репортер, це той, хто створив тікет, там, в даному випадку я, і тікет створений менше ніж день тому. Тобто оцей пошук ми можемо тепер зберегти. І потім використати для розсилки, наприклад, нотифікацій через пошту. Це зручно, коли, наприклад, ви хочете отримувати мейл-нотифікацію там кожного тижня про те, які там тікети на вас заасайнені були за якийсь там певний період, або перелік тікетів, у яких дюдейт закінчується там на цьому тижні, або там прострочені тікети, чи ще що-небудь. Всі ці розсилки можна буде сконфігурувати. Так, фільтри у нас є. Називається тисяч. Так само ми можемо додати влюблені, прибрати з улюблених, ще що-небудь з ним зробити. Так, давайте повернемось в нашу Jira. Налаштуємо підписку.
На жаль, пошти я не налаштовував тут ще. Тобто я не зможу собі зараз листа відправити, але хоча б покажу, як приблизно це робиться. Як бачимо, у нас є сабскріпшени. Тобто зараз на цей наш тестовий фільтр ніхто не підписаний. Розшарений він тільки зі мною, тобто тільки я його можу бачити, але його можна розшарити з групою користувачів, з конкретним користувачем, якщо потрібно, деякими групами користувачів і так далі. От, я хочу зробити підписку, наприклад, на всіх на групу користувачів Jira Developer. От, нехай там буде розсилатись раз на тиждень. Одного разу на день, там у 8-й годині ранку. Час визначається в залежності від поточного налаштування часової зони. Є часові зони як самої Jira, так і конкретно користувача. Ну, от нехай кожного понеділка буде відправлятись. Якщо ми хочемо зробити якусь там нестандартне налаштування часу, щоб воно відправлялося кожні 3 години, кожної другої п'ятниці якогось там місяця, то все це можна зробити через Advanced Configuration. Тут воно у нас буде виконуватись у крон-форматі, записуватись. Але крон-формат доволі специфічний, він трохи не такий, як на Linux-ах. То тут я б сказав би джирівський кран-формат. Але в принципі всі функції виконує. О. Якщо хочете, ось на самому сайті Jira ми можемо виставляти і дивитись, в якому саме форматі пишеться. Тобто, як бачите, тут не тільки по хвилинах, тут секунди також можна вказувати, хвилини, там години, день, тижня, місяць, чи ж. А, день місяця, місяць, день тижня і рік. От. Тобто можна вказати або конкретну секунду, або кожну секунду, або там кожні 5 секунд місяця і конкретного дня там чи ще що-небудь. Так, все, нехай що-небудь підписалось. Він одразу бачимо, коли буде наступна відправка, в котрій годині, на кого буде відправка. І коли останній раз ця відправка відбулася. Можемо також, якщо протестувати, що саме нам прийде, тиснути кнопочку Run Now. Але зараз ми цього не побачимо, тому що в мене пошта не налаштована. Також, дашборди. Ось, якщо ми переходимо, це ми бачимо дефолтний дашборд джирівський. От ми, наприклад, хочемо сконфігурувати якийсь свій. І на ньому там вивести, наприклад, наш фільтр, який ми зробили. То ми створюємо новий дашборд. Вибираємо, з ким його будемо шарити, улюблений, неулюблений. Ну, давайте, хай буде доступний всім. І тут ми можемо додавати різні гаджети. Щось я не думаю. І так, як бачимо, у нас 28 дефолтних гаджетів, всі інші у нас будуть або додаватись, коли ми ставитимемо певні плагіни, або шукати певні гаджети, але частина з них може бути платною. Ну, от, наприклад, додамо всі тікети заасайнені на мене. Це можна було зробити або як через гаджет assigned to me, або через, тут є фільтр subscription, здається, о, фільтр results. Можемо зробити також сам персональний фільтр, який також може робити точно те саме. От. Наприклад, діаграмку створених та закритих тікетів, там ще що-небудь. Нехай цей буде. А, і Activity Stream. Все інше, як на мене, не корисно. От, ми понакидали ці всі гаджети, тепер нам треба їх сконфігурити.
От, наприклад, той же ActivityStream буде показувати активність у конкретному проєкті за певний проміжок часу. Тобто, коли там хтось щось створює, редагує, міняє, коментує, все це буде відображатися в ActivityStream. Це зручно, коли фільтри і дашборди, там, ну, самі дашборди, наприклад, в кожного проєкту є свій дашборд, і люди, які відносяться до певного проєкту, вони бачать, що у них там відбувається в цьому проєкті. Ну, от, нехай обмежимо до 15 ітемів, які будуть. І замовчуванням фільтри вони не оновлюються, їх треба буде кожного разу оновлювати. Але ми можемо налаштувати автооновлення, наприклад, кожні 15 хвилин. От, в результаті, як ми бачимо, до конкретного проекту за сьогодні, хто змінював, що змінював, що він робив, з яким тікетом, одразу можемо перейти на цей тікет, глянути, що там уже у нас відбулося. Он. В історії все це показано. Так, один є. Для цього фільтра нам треба для цього гаджета нам треба вказати певний фільтр, щоб він знав, з яких тікетів, що нам вибирати, яку інформацію. Так як ми створили фільтр. Свій тест, здається. Так, ось наш фільтр. Тип статистики. Ну, давайте по асайні. Оновлення кожні 15 хвилин. От він і показав, що у мене тільки, ну, конкретно на мене, заасайнено один тікет. Якщо ми додамо користувача якогось, і заасайнено на нього тікети, наприклад, інші два, то там уже покажеться той користувач, і на діаграмці буде видно, хто наскільки завантажений, наприклад. Давайте створимо користувача. От у нас і тестовий користувач. Давайте йому дамо тікет перший і тікет третій, що ми створили. Ага, у нас статус on hold, ми не можемо змінювати тік. Проведемо його в якийсь інший статус і заасайнимо на користувача. Це не цей. Одиничка. Ага. У нас користувач не має права доступу до того проекту поки. Давайте додамо йому групи Jira Developers. І зараз теоретично можемо вже заасайнити на нього цей тікет. Не можемо. Ну, давайте тоді дивитись права. От, наш користувач тест не має прав на асайнення тікетів. Чого? Того, що... А, ну правильно, його немає в ролі. Ми видали із ролі, якщо ви пам'ятаєте, групу Jira Developers. Можемо його вернути назад, або вписати користувача конкретно сюди. І зараз ми зможемо заасайнити тікет на цього користувача. І так, застане на нього тікет перший і тікет третій.
Наши дашборда, новый фильтр. Еще раз. А, все правильно. Чому показуюсь тільки я? Тому що ми сюди до цього конкретного фільтра, не фільтра, гаджета, прикрутили фільтр, який відбирає користувачів тільки для конкретного мене. Тобто давайте зараз створимо фільтр або змінимо наш існуючий і переберемо звідти тільки мене. Тобто поточного користувача. От, у нас вже сказав, що ми фільтр змінили, що ми можемо з ним зробити? Зберегти, зберегти як інший пошук або відмінити зміни. Зберігаємо. Йдемо ще раз на дашборду на нашу. От. Тепер у нас поділилося по одному. Чому у нас не показався інший тікет? Тому що у нас пошуковик, який ми зробили. От. Він на що дивиться? Він у нас дивиться пріоритет блокер. А по тікетах, отут у нас блокер в третьому тікеті, а в другому тікеті також блокер. А в першому у нас пріоритет вже не блокер, а як майнер іде. Якщо ми виставимо блокер, то ми його зможемо також побачити на дашборді. От, і отак дуже гнучко можна налаштовувати фільтри і відображати саме те, що ми хочемо по конкретних користувачах, певних умовах, полях чи чому-небудь. Що ще у нас є? Ага, створені і закриті тікети. Ну, давайте додамо сюди проєкт наш просто цілий. По нашому проєкту. З Daily період, хай там дефолтні налаштування будуть тільки кожні 15 хвилин. Відображати всі версії. Якось так. От. От ми бачимо графік. У нас три створених тікета і жодного закритого тікета за період 30 днів. От. Якщо ми закриємо якийсь тікет, то і тут на графіку він у нас відобразиться. От бачимо, вже один тікет створений. Оцей гаджет, що ми додали, це просто по конкретному фільтру. Він у нас буде показувати табличку, от якщо ми. Ось тут виконали пошук якийсь, так? Можна вибрати список ліст, і це десь у такому вигляді буде показуватись результати нашого пошуку на нашій дашборді. Тут можна конфігурувати поля, які будуть відображатись. Тобто, наприклад, ми не хочемо бачити. Яке поле ми не хочемо бачити? Давайте репортера. От ми не хочемо бачити репортера, ми його прибираємо. Але замість цього хочемо подивитись ще якесь там додаткове поле, яке там нас дуже сильно турбує. Давайте перегляд всіх людей, які дивляться за цим тікетом. От. І так само можемо змінювати чергування їхнє, можемо змінити послідовність сортування, наприклад, сортувати тільки за нещодавно створеними або там закритими тікетами. От. Збережемо цей пошуковик. Перепрошую, що так довго балакаю, більш спробую закриглятись, щоб у вас було більше часу на питання, якщо якісь питання є. І тут Search 2 використаємо. Тут поля, які відображатись, хай будуть ці. Оновлення кожні 15 хвилин. От ми бачимо. У нас такий-то тікет summary, не видно, на кого заасайнений. Давайте все змінимо і додамо ще поле assignee. Та-дамсь. От тепер видно, на кого заасайнений тікет, скільки тікетів
І так далі. Можна подовольняти 100-500 полів, типу, коли закритий тікет, коли повинен бути закритий, чи ще щось, це зручно тоді, коли, наприклад, ми хочемо на дашборді показувати тікети, які там гарячі, треба терміново зробити. От, тоді це буде зручно. Як тільки заходиш в Jira, ти все це бачиш. Ну і за асайнення на мене тікети. Ось. Із усіх цих трьох тікетів по нашому проекту за асайнення на мене тікет 2. Бачимо, тут одразу пріоритет, ключ тікета, і можемо одразу на нього перейти. Добренько, якщо в кого є якісь питання, то кажіть, буду радий відповісти або показати. Алло? А, всі заснули, так? Або ніхто питань не задавати не хоче. Ну, все класно, все понятно. Мабуть, все От. мається на увазі від інших людей. А, ну. Може і так. Дивіться, сама Jira, вона може бути дуже сильно кастомізовуватись. Наприклад, можна прив'язати до того ж Nagios, щоб Nagios автоматично створював тікети, коли там трапляється якийсь алерт, цей тікет створюється, наприклад, в одній черзі, потім інша команда повинна його розгрібати, там йдуть лінки на інші аплікухи, типу Confluence чи ще чого-небудь. І все це можна дуже сильно зав'язувати на різні речі, які не тільки пов'язані з Jira. От. Що ще? Ну, завдяки всяким різним плагінам Jira можна зробити із простого іші-трекера до страшного монстра, який робить фактично все, що потрібно. Добре, якщо тоді питань немає, то думаю, можна завершувати мітинг. Чи питання все-таки будуть? Все так гарно розкривав. Ну, добре, дивіться, тоді, якщо потім в подальшому в когось будуть якісь питання, можете звертатись до мене, там презентація буде розіслана. Я потім ще, якщо хочете, можу кинути всякі корисні лінки по Jira, по Confluence, якщо потрібно буде. І можете звертатись, пінгати мене. Залюбки покажу, розкажу. Особливо, якщо якесь там цікаве питання буде з Jira, то тим паче буде цікаво вирішити. От, у нас, наприклад, коли. Там є певні черги, є певні вимоги до них. От, наприклад, ми хочемо, щоб наші, ну це останнє, щоб наша черга, от у нас зараз іще type new future, да? А от щоб там таски чи баги по нашій черзі ніхто не бачив. От. Але ми це виставили, налаштували, але ми хочемо, щоб там якийсь скрипт там щось зробив все-таки у цьому статусі. То. Усі ці проблеми і їхні вирішення, якщо в когось таке потреба буде, кажіть, можемо допомогти. Добре, все, не буду затримувати. Всім дякую велике за увагу. Перепрошую, що так сумбурно. Наступного разу, думаю, буде краще. Спасибо. Дякую. Добре, до побачення. Спасибо. Дякую.